То це зараз, це гранітний бордюр, той, що був. То, що, а це ось пішли вже далі, пішли нові бордюри, які ми встановили. Відомий прилуцький будівельник Микола Самойленко показує, які бордюри були встановлені під час реконструкції центральної площі за кошти мецената Юрія Коптєва. Йому тоді пощастило працювати з Юрієм Вікторовичем при реалізації не одного проєкту, в тому числі і оновлення головної площі Прилуг, під час якого знімалися вже існуючі гранітні бордюри на рівні всієї площі і замінювалися на бетонні. Було вирішено їх підняти, зняти бордюри гранітні і встановили уже по кольору плитки, встановили бетонні кольорові бордюри червоні. Вони, в принципі, відрізняються. Їх зараз видно, можна розізнати, де старі ті, що залишилися поки ще в межах площі далі. І, в принципі, від фонтана одного до фонтана другого – це ті бордюри, які ми замінили. Наразі ці бордюри знаходяться на своєму місці, і це може побачити кожен прилучанин. А у соціальних мережах набирає розголосу інформація, що нещадно знищують те, що подарував місту меценат, почесний громадянин Прилуг Юрій Коптєв. У соцмережі викладає депутат міської ради, і не просто депутат, а він голова бюджетної комісії, і говорить доносить ту інформацію, якою на сьогодні, так в мене враження склалося, сам не володіє. Мова йде про те, що депутат пише, що ми, коли ми почали ремонт вулиці Київської, то ми демонтуємо ті бордюри, які встановив за власні кошти, встановив Юрій Вікторович Коптєв. Тут ми сьогодні навіть запросили виконавця тих робіт, саме Микола Іванович Самойленко, і працював. І оця вся краса, яка сьогодні у нашому місті, в центрі міста, це саме створено його руками. То ми запросили, щоб він так же ж, як і ми, подивився, що дійсно, чи ми демонтували ці бордюри, чи не демонтували. Ми разом з ним зателефонували до Юрія Вікторовича Коптєва. І мені дуже приємно, що Юрій Вікторович з розумінням ставиться. Він розуміє, що найближчим часом підходить час до виборів, і починається знову і знову ця неправдива інформація. Так от ми стоїмо на цій ділянці центральної площі. За кошти Юрія Вікторовича були встановлені саме оці, я б сказала, дороговартісні бордюри. Їх прилучани бачать, і ви всі бачите, що ніхто їх не демонтує, абсолютно ніхто. Про це в телефонній розмові і розповів Юрію Коптєву виконроб робіт із реконструкції площі Микола Самойленко. Там все нормально. Те, що ми встановлюємо красні бордюри по площі і по незалежності, в пределах остановочного комплексу, ніхто їх не трогає. Вони зняли далі до площі і після. Навіщо знімають гранітні бордюри по Київській, чи придатні вони для подальшого використання, розповідає інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. Згідно проєкту на капітальний ремонт цієї вулиці, ось я відзначив, знімається від площі і до світлофора знімаються старі бордюри. Ті бордюри, в мене є фотографії, які положені на бетон, в бетон залито, за такими великими основами його відбити не можна. Ну, там штук 3-4 були чисті в основному. Але ці бордюри дуже різної довжини, лежали нерівно, плюс вони лежали низько, якщо зробити збільшення товщини асфальту, підняти на 80 мм, то машини будуть заїжджати через бордюри, будуть заїжджати на оцю зелену зону. Тому ці бордюри потрібно було підняти. І це передбачено проєктом на капітальний ремонт цієї дороги. І взагалі вони там є і поколоті, і різної довжини, і воно не естетично для того, щоб дійсно для центру було красиво. Ну, це ж самий центр Прилуг. Про необхідність демонтажу старого бордюрного каменю говорить і будівельник, стаж роботи якого обчислюється не одним десятком років, Микола Самойленко. Якщо перекривається дорога ще раз, ми зовсім втратимо бордюри. Буде ситуація така, як зараз у нас в Прилуках між Земською і Іванівською церквою, там 5 сантиметрів бордюри. Наразі бетонні бордюри в межах площі, що були покладені під час її реконструкції Юрієм Коптєвим, дозволяють підняти дорогу. Вони будуть 15 сантиметрів, будуть на дорозі, так як воно
як по стандарту, вважається, бордюр повинен бути на 15 сантиметрів вищий від дороги. Загалом при реконструкції вулиці Київської буде замінено 980 метрів бордюрного каменя на нові залізобетонні бордюри. Залізобетон обично 60-100 років, якщо він правильно буде експлуатуватися. От. Так що це надійне, це, ну, взагалі залізобетонні везде ставлять. Де наразі демонтовані гранітні бордюри з вулиці Київської? На це питання дає відповідь начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов. Всі бордюри, які демонтуються при проведенні капітального ремонту вулиці Київської, звозяться на територію балансоутримувача вулично-шляхової мережі комунальне підприємство «Послуга». Їх можна відслідкувати і побачити, де вони будуть застосовані надалі. Звичайно, на сьогодні вони звозяться на територію балансоутримувача, і в подальшому ми будемо визначати місця не в центральній частині, де, можливо, ми їх будемо встановлювати. По факту, гранітні бордюри, зняті з Київської, яка наразі реконструюється, перебувають на комунальному підприємстві «Послуга». Те, що подарував місту Юрій Коптєв, не чіпали. Я би ще раз зверталася до всіх депутатів, кому хочеться таким чином пропіаритися і показати, і чи сказати прилучанам, що ось я є там. Такий. Треба, перш ніж говорити, треба володіти цією інформацією. Не важко прийти запитати, не важко дати запит, щоб ми дали таку інформацію. І тоді вже можна по всіх засобах масової інформації, можливо, у соцмережі подавати ту інформацію, яка є достовірною. Тому ще раз звертаюся. Заходьте, приходьте, цікавтеся, але депутат кожен знає, як виділялися кошти, коли виділялися кошти. Кошти виділялися на ремонт всіх наших вулиць ще у грудні місяці. Якщо призабули, можливо, дійсно призабули, то, можливо, треба б зателефонувати і прийти ще раз розпитати, щоб ми нагадали, про які кошти виділялися для розвитку інфраструктури нашого міста.